Прокидайся. Вмикайся. Шукай. Крокуй. Налаштовуйся. Карпатський ранок. Лови наш простір. Добрий ранок! Вітаємо вас, дорогі наші телеглядачі, з тим, що розпочався новий день. З вами тут у студії традиційно в цей час рівно о 7:00. Юлія Март, я і моя колега Мар'яна Джерч, незважаючи на погоду, ми на вже дощ. Тут. На те, що зараз січень, нагадуємо, який день сьогодні з вами проводимо і розпочинаємо ми, це середа. 30 січня саме сьогодні, і саме сьогодні, 30 січня у 2020 році, випав вночі дощ. Не сніг, він так, сам. А все-таки дощ, причому достатньо теплий дощ, плюс декілька градусів, все-таки, можливо, дочекаємося рано чи пізно снігу, тим більше, що на сьогодні його все-таки передавали. Але чи дочекаємось ми його, це вже покаже нам прогноз погоди, який ви побачите згодом. Прокидайся. Вмикайся. Шукай. Крокуй. Налаштовуйся. Карпатський ранок. Лови наш простір. На календарі у нас уже 30 січня, сьогодні середа, і тут у студії Карпатського ранку усім доброго ранку кажемо ми, Мар'яна Джерч та Юлія Марк. Ти, Мар'яна, трішки забігла наперед. 29 січня, не 30. Так, 29. Вітаємо усіх наших дорогих радіослухачів. Вони щойно до нас приєдналися на наших годинниках 7:10. Вітаємо вас з тим, що ви з нами в нашій студії Карпатського ранку, і вітаємо вас з початком нового дня. І оскільки все-таки сьогодні день хороший, ми на це налаштовуємо кожного дня і себе, і вас. Тому пропонуємо цей настрій, хороший настрій, підкріпити різноманітними подіями, які сьогодні відбуваються в Івано-Франківську. І тільки перед тим, як ми розпочнемо, я все-таки хочу всім нагадати, хто, можливо, зумів забути, що саме сьогодні у нас День пам'яті героїв Крут. Звичайно, цієї теми ми сьогодні ще будемо торкатися, у нас є підготовлені для вас відеороботи, але все згодом. Зараз же, як сказала Юля, у нас буде маленька, звичайно ж, афіша подій Івано-Франківська. Що ж цікавого відбувається у нашому місті? Куди можна завітати після роботи, а можливо поміж роботою, якщо у вас є така змога, або у вас її немає, і ви можете навіть на 9 ранку. Та не знаю. Почну з Дів'ї. Саме там сьогодні буде проводитися лекція харчування під час вагітності та в період годування грудьми. Початок її об 11 годині. Вистава «Продавець дощу», яка, звичайно ж, відбувається в Івано-Франківському національному академічному драмтеатрі імені Івана Франка, відбудеться сьогодні об 18 годині. І, щоб, якщо вам цікаво, тривалість її 1 година 40 хвилин. Так, ще одна подія, яка сьогодні стартує в нашому місті, це форум «Театр навчання з акторського мистецтва». Сьогодні ця подія буде починатись о 18 годині, триватиме до 20. Зразу анонсую, що це буде серія таких подій, тому що їх має бути 8, і вони мають проводитися щосубота. Але оскільки сьогодні все-таки ми знаємо, що не субота, середа, сьогодні цей день виключення. Тренер цієї зустрічі Юлія Острогляд. Можна відвідати цю подію за адресою вулиця Чорновола, 7, офіс 313 на 3-му поверсі. Реєстрація для цієї події обов'язкова. Тобто, якщо ти зацікавилася от саме такою подією, і ти хотіла б стати актрисою або щось для себе взяти за акторської майстерності, ти також можеш взяти сьогодні, відправитись на цю подію, правда? Звичайно. Я думаю, що, в принципі, сьогодні ще не пізно реєструватися. Ще одна подія, яка має назву «Графіка Миколи Грицеляка. Фіксація», відбувається сьогодні з 17 години по 19 годину. Організовує Центр сучасного мистецтва. Там само можна ж глянути і виставку пана Миколи. Це пан Микола Грицеляк – це художник-монументаліст, графік та живописець, випускник Львівської національної академії мистецтв. Ну і зараз традиційно з початку ранку ми пропонуємо вам дізнатися, які ж події супроводжували історію сьогодні, 29 січня. Без розуміння минулого не зрозумієш сучасного.
і вже точно не будеш знати, що робити з майбутнім. Цей день в історії. Сьогодні день пам'яті героїв Крут. День подвигу та прикладу для майбутніх і нинішніх поколінь. В кінці грудня 1917-го уряд Радянської Росії розпочав відкриту агресію проти Української Народної Республіки. Більшовиків надзвичайно дратувало проголошення Україною самостійності. Спочатку Москва створила окремий український червоний уряд зі столицею у Харкові, який фактично оголосив війну незалежній частині держави. А потім двинула і війська – балтійських матросів, червоноармійців, головорізів з Москви, Пітера, Пскова, Смоленська тощо. Подавалося це як громадянська війна. Бій під Крутами відбувся 29 січня. Основою оборони Крут була перша українська юнацька юнкерська імені Богдана Хмельницького школа під командою Аверкія Гончаренка. Бій розпочався біля 9 години ранку і тривав до 7 години вечора, тобто 10 годин. Декілька сотень юнаків проти 4-тисячного більшовицького загону. Під Крутами було вбито і поранено близько 300 юнаків, юнкерів, студентів вищих шкіл, учнів технічних шкіл, гімназистів старших класів і 11 старшин. Половина учасників бою. Внаслідок того бою наступ російських військ було зупинено на декілька днів. І це було надзвичайно важливо, оскільки в цей час уряд Української Народної Республіки проводив переговори з державами Четвертного Союзу – Німеччина, Австро-Угорщина, Болгарія і Туреччина – у Брест-Литовському, які закінчилися в лютому 1918-го підписанням Берестейського мирного договору, по суті, першого договору, який визнавав УНР як самостійний державу, суб'єкт міжнародних відносин. Згодом українські війська, підтримувані німецькими та австро-угорськими, розпочали звільнення території України від більшовиків. У квітні 1918-го практично вся територія України була звільнена з-під російської окупації. Отже, бій під Крутами став боєм за майбутнє України. Це наші герої. Святочно відзначаємо їхню світлу пам'ять як символ тих сотень тисяч, що загинули в боях за Україну. Події. 29 січня 1946 року утворена Калузька середня школа робітничої молоді номер 1, директор Феофан Кирилишин. Цього дня 1989 року товариство «Рух» організувало в Івано-Франківську перший масовий мітинг, присвячений пам'яті жертв сталінських репресій. 29 січня 1992 року Міністерство юстиції України зареєструвало Всеукраїнське товариство «Просвіта» імені Тараса Шевченка, фактично відновивши діяльність товариства. З відродженої просвіти вийшли більшість народних депутатів України від нашої області, місцевих рад, активних громадських політичних діячів, державних службовців. З просвітянських рядів на початку 90-х років утворилися більшість політичних партій національно-демократичного спрямування. 29 січня 2014-го. Київ. Євромайдан. Столиця потерпає від морозів. Опозиція не може дійти згоди з владою у законі про амністію. Опозиція вимагає гарантій амністії. Влада – гарантії звільнення захоплених приміщень та вулиць. Кетрін Ештон обговорила з Януковичем ситуацію в Україні. Народилася. 29 січня 1919 року у Станиславові народилася Іра Маланюк – українська та австрійська оперна та концертно-камерна співачка. Вона була однією з найвідоміших оперних співачок того часу та отримала престижну нагороду «Камерзінгерін» двічі – один раз в Австрії і другий раз у Німеччині. Іра Маланюк виступала по всій Європі в різних оперних театрах та на фестивалях. Проте вона ніколи не забувала свого походження і завжди наголошувала «Я українка з Галичини». 1955 року цього дня в селі Раківчик Коломийського району народився Петро Федасюк, український науковець, проректор з науково-педагогічної роботи Національного університету «Львівська політехніка», завідувач кафедри програмного забезпечення, доктор технічних наук, професор. Під його керівництвом розроблено і впроваджено ряд методів та програмних засобів автоматизованого проєктування мікроелектронних систем. Цікаво. Сьогодні день народження автомобіля.
Саме в цей день німецький конструктор Карл Бернс оформив патент на саморушний екіпаж. Перший автомобіль, що став серійною моделлю, був запатентований саме 29 січня 1886 року. Патент під номером 37435 був виданий на триколісний самохідний екіпаж. З цього трицикла почалася історія світового автомобілебудування. Свій винахід Бернс оснастив бензиновим двигуном внутрішнього згорання. Цікаво, що перший автопробіг зробила дружина винахідника Берта. 5 серпня 1888 року вона разом із дітьми подолала більше 100 кілометрів, щоб відвідати свою матір. На підйомах машину доводилося штовхати, і легенда свідчить, що саме після цього Берта подала ідею чоловікові оснастити авто коробкою передач. Без розуміння минулого не зрозумієш сучасного. І вже точно не будеш знати, що робити з майбутнім. Цей день в історії. Ну що ж, повертаємось до студії, до Мар'яни Джердж та Юлії Март, які сьогодні, як і весь цей тиждень, з вами прокидаються. Сьогодні наш ефір о 9 ранку не завершується, і ви, точніше, він карпатський ранок завершується о 9, але ви все одно можете включати UA Карпата і переглядати актуальні події нашого міста. Зокрема, анонсуємо тему дня, яка сьогодні о 19:20, нагадуємо, буде мати одну з таких цікавих і актуальних тем сьогоднішнього дня. Це буде йти мова про Коломийський фтизіопульмонологічний центр, адже його реорганізовують у межах медичної реформи. Таке рішення прийняли депутати Коломийської міської ради. А ініціативу стати комунальним неприбутковим закладом висловили, власне, самі працівники центру і Віталій Федорів. Наскільки взагалі є законним це рішення? І чи можуть інші, наприклад, медичні заклади, які знаходяться у процесі ліквідації, розраховувати на такий спосіб реформування? Отже, можна дізнатись, подивившись саме програму «Тему дня», яка, нагадуємо, розпочинається кожного дня о 19:20. Також нагадуємо, що сьогодні ми відзначаємо День пам'яті героїв Крут. Протягом ефіру ми будемо ще зачіпати цю тему, торкатись її, тому слідкуйте за ефіром. Ну, а зараз в ефірі для вас підготувала ще одну рубричку, яка розкаже вам цікаві історії наших прапорів. Дивимось, слухаємо. З Іловайського котла прапор – це взагалі цікава історія, тому що його історія почалася ще під час Революції Гідності. Почалася, я вам скажу так, з 18 лютого точно. І цей прапор пройшов весь шлях, який йшов до Іловайська батальйон «Донбас». Тобто, починаючи від червня місяця і аж до серпня. Один з моїх побратимів, Валерій Лавринов, Лавр, про якого, до речі, знятий документальний фільм «Химера війни», він з тим прапором йшов від тих часів. Він з Іловайська, він заходив з ним в Іловайськ, він був в оточенні в Іловайську, вони виходили з оточення з групою з Іловайська, і він цей прапор проніс, і саме цей прапор став першим прапором, який ми підняли на початку створення нашого центру, на початку створення Бандерівського схрону, і, по суті, він з нами в душі йде. Наш ранок продовжується, ну і звичайно, що оскільки цей тиждень і минулий тиждень наші івано-франківці, вони можуть переглянути в кінотеатрах український фільм, який називається «Віддана», знятий він за романом Софії Андрухович, «Фелікс Австрія». Богдан Ославський не міг оминути цей фільм. Відправився на нього. Так? Звичайно. Тому пропонуємо зараз вам дізнатися, що ж думає про цей фільм наш колега Богдан Ославський. Знак оклику. На
Доброго ранку, я Богдан Ославський, я в кінотеатрі «Космос», якому дякую за гостинність, а ви дивитеся «Знак оклику». Будемо говорити про кіно, а саме про дебютний фільм української режисерки Христини Сиволап «Віддана». Як на мене, то це одна з найочікуваніших прем'єр, чи то останнього місяця, чи півроку, чи року. А все чому? Тому що стрічку зняли за книжкою Софії Андрухович «Фелікс Австрія». За книжкою дуже доброю і книжкою, яка свого часу відбулася. Її прочитали, про неї говорили. Так, це була подія. Про що кіно? Аби була загальна картина, в сюжет глибоко залазити я не буду. Маємо Станіславів, Австро-Угорська імперія, якій уже не так багато залишилося, і оповідь ведеться від Стефанії Чорненько. Вона є служниця такої собі Аделі. І Стефанія та Аделя дуже близькі з дитинства. Наскільки близькі, що там уже і не зовсім зрозуміло, чи то Стефанія служниця, чи сестра, чи подруга. Наскільки вони близькі, що це аж не здорово, як буде видно далі. А ще Аделя виходить заміж за такого собі Петра. І Стефанії Петро Осколик видається недоречним. Ну як це так було, вони собі жили з Аделею, а тут ще он якийсь чоловік. Нащо їм цей персонаж? Сюжет і обертається навколо цієї проблемної трійці, а ще отця Йосипа, а ще маленького хлопчика Фелікса. Що я зрозумів, ще коли побачив постер фільму, що образи головних героїнь ніякі. Коли я побачив фільм, я зрозумів, що я не помилився. Найтяжче мені змиритися з образом Аделі, тому що ця героїня, вона занадто модельна, а тому, як я вже казав, ніяка. Вона схожа на модель, яка рекламує білизну або помаду з глянцевого журналу. А вся та глибина, яка могла б, ну, немає. Або на фешн-блогерку з Інстаграму схожа. Серйозно, мені весь час здавалося, що зараз вона дістане айфон, стане перед дзеркалом, губи качечкою і зробить отаке селфі. Тут важливо, не подумайте, що я причепився до зовнішності акторки. Мені йдеться саме про творення образу. Ну, наприклад, Рассел Кроу успішно зіграв гладіатора, який махає мечем, і шизофренічного математика. І класно. Отже, Аделя дуже модельна, а тому шаблонна цяця. А могла б вона бути інакшою? Вона взагалі така білява, анемічна панянка, який служниця цвяхи забиває в яблуко, ну, щоб та якось підняла рівень гемоглобіну. Знову ж таки, я не вимагаю, щоб Аделя була такою, як у книжці. Вона може бути інакшою. Просто, коли вона є ніякою, ти починаєш думати, а якою вона б могла бути. І тому органічно береш той образ, який уже є в книжці. Щодо Стефи, то вона мені цілком стерпна, але нічого особливого. Ще цікава деталь. Її грає польська акторка Маріанна Янушевич. І голос у фільмі – це навіть не її, її озвучувала інша акторка. Для чого це робити, я не розумію, так як я не бачу нічого там видатного у тій Стефанії Чорненько, яку ми маємо на екрані. Аделю грає Олеся Романова, відома за серіалом «Школа». Згадав, щоб не сказали, що ту назвав, а ту не назвав. Петра, чоловіка Аделі, грає добре відомий уже нам Роман Луцький. Як нічого доброго, так нічого поганого я сказати не можу. Він у фільмі, як і у книжці, до речі, хлоп та й хлоп, що з нього хотіти. Я все ж таки сподівався, що гра акторок, які виконують головні ролі, усе змінить. І те, як я побачив типажі, і що вони мені не сподобалися, що це все дрібниця. Але насправді ні. Гра акторів у фільмі загалом така, якби зібрали тих таки блогерів та блогерок з Інстаграму і сказали, ну давайте, ви ж можете зробити якийсь сильний образ. От так воно і виглядає. Тому драматичні сцени, ті, які мали би бути драматичні, де відчувається, що до цього йде, вони позбавлені драматизму. Істеричні сцени, вони не істеричні. Ті, які мали би бути смішні, вони мені не смішні. Смійтесь. Не можу.
А покашляти можете? Можливо, я трошки різко висловлююся. Якщо сказати м'якше, як кажуть на Галичині, недокігнене воно, недокігнене. Добивають усе риби, які літають і балакають, портрети, які балакають. Що добре в Гаррі Поттері, тут, конкретно, в такій реалізації, виглядає так, що ти дивишся і... Ну як? Тобі там не місце. Дивовижний і унікальний випадок, коли еротика в фільмі мене дратує. А тут вона мене щиро дратує, тому що дуже плоско і так, знаєте, як група Віагра колись була, пам'ятаєте? Ну, наче тільки для того, щоб втримати погляд на екрані. А все настільки примітивно і шаблонно, ну, показали дві дупи, дві цицьки, і наче для того, щоб потім мати що показувати в трейлері. Тому що і в трейлері, і в тизері дуже видно, що така ото еротика буде. Складається враження, що півфільму героїні тільки те й роблять, що миються і роздягаються перед дзеркалом. Насправді ж еротична лінія і конфлікт, де він мав би бути, у фільмі ніяк не розвивається. Просто показують. Що я можу сказати доброго про кіно? Те, що там справді видно велику і класну роботу з костюмами, з зачісками, з декораціями. Мені це подобається. Але фільм це не витягує, тому що фільм не може триматися тільки на декораціях. Так, я чув багато схвальних відгуків про кіно, яких, по правді сказати, не розумію. Я особисто додивився його з відчуття обов'язку, бо кіно добре чи кіно погане, а знак оклику має бути. Тому мусив додивитися, а ще потрудився перечитати роман, тому що свого часу я його не прочитав. І тут важливий момент. Роман класний. Якщо вас розчарував фільм або демотивувала оця моя розповідь, повірте, роман класний і він вартує того, щоб його прочитати. А на цьому слові буду дякувати. Дякую, що дивилися. Чекаємо гарних фільмів. До зустрічі! Знак оклику. Студії новин Мар'яна Басалига, вітаю. 23 українські телеканали закодували свій супутниковий сигнал. За словами представника Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення в Івано-Франківській області Ігоря Маслова, на Прикарпатті близько 200 тисяч абонентів дивляться супутникове телебачення. Найбільше у Верховинському та Косівському районах. Які саме телеканали припинили мовлення через супутник, дізнавалася Оксана Василик. Андрій Микола продає тюнери. Каже, за 3 місяці у нього купили 10 тюнерів для супутника. Вдома у нього супутникове телебачення. Супутником телебаченням я користуюся. Ну, так як зараз буде відбуватися кодування супутникового сигналу, якщо б була потреба, я би купив. От як я живу у Івано-Франківську, то в мене може піти, от зараз дуже гарна новинка, є тюнер комбо. В кого є покриття мережі Т2, то може брати комбо. Ті всі канали такі, як перечислити ICTV, 1+1, ті всі медіагрупи, можна дивитися через Т2 і плюс другий вхід, підключаєте супутнику, ті, що лишилися відкриті, можна дивитися їх через супутник. Не закодують інформаційні та суспільні телеканали, каже представник Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення в Івано-Франківській області Ігор Маслов. На даний момент на супутнику є приблизно до 75 українських телеканалів. З них 23 тільки кодуються. Тобто ми говоримо про те, що в вільному доступі залишається ще 50 українських телеканалів. Не обов'язково треба бігти зараз купувати новий тюнер. Просто кожна людина, знову ж таки, має для себе рішити, які вона канали хоче дивитися. 50 каналів ну, приблизно будуть у вільному доступі. Ще одне питання ну, про інформаційну безпеку. Жоден інформаційний телеканал наразі з 20 січня не кодується. Кодуються розважальні телеканали. Також, за словами Ігоря Маслова, не закодують регіональні телеканали в Івано-Франківській області. Жоден місцевий регіональний телеканал не кодується. Хоча разом з тим я можу сказати, що є у мене інформація, що платформи платного телебачення звертаються до потужних місцевих
регіональних телеканалів з проханням про можливість перейти на платну платформу. Відповідно, закодуватися і транслюватися в кодованому вигляді. Оксана Василик, Діана Коржук, Роман Кочержук, Василь Скрипка. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. В Івано-Франківську вшанують героїв Крут. Які заходи з цієї нагоди сьогодні відбуватимуться в місті, розповів начальник відділу внутрішньої політики Ігор Кінаш та директорка департаменту культури Надія Загурська. На 17-ту годину, 29 січня цього року, на Червоному майдані відбудеться віч у спомин «Нема любові формату», що охопила крові Крути. По завершенні орієнтовно 17.45 прийдемо пам'ятною ходою до меморіального скверу, де буде вислужена панахіда за героями Крут, за загиблими у всіх воїнах, до пам'ятників, пам'ятних міст, до могил стрільців української галузької армії, до могили віце-президента Зумова Лебачинського. Інші пам'ятних міст будуть покладені живі квіти. У 12-й годині патріотична бесіда у муніципальному центрі «Дозвілля». Також 29 січня година пам'яті відбудеться в Народному домі села Макитинці о 15 годині. 29 червня о 17 годині тематичний вечір пам'яті героїв Крут в будинок культури «Підлужжя». На Прикарпатті оголосили штормове попередження. За даними гідрометцентру, в Карпатах помірний, подекуди значний сніг, хуртовини, приріст снігового покриву 20-30 сантиметрів. На дорогах можлива ожеледиця. В Карпатах порушення місцями припинення руху транспорту, на дорогах другий рівень небезпечності – помаранчевий. В області мокрий сніг, утворення нестійкого снігового покриву висотою 3-10 сантиметрів. Місцями налипання мокрого снігу, хуртовини, на дорогах ожеледиця. Ускладнення погодних умов в області відповідає першому рівню небезпечності – жовтий. Наразі це всі новини. В студії для вас працювала Мар'яна Басалига. Залишайтеся з нами. Далі в ефірі продовження «Карпатського ранку». Прогноз погоди, за даними Івано-Франківського центру гідрометеорології, на 29 січня. По Івано-Франківській області буде хмарно. Значний мокрий сніг. У горах також сніг. Місцями налипання мокрого снігу. На дорогах місцями ожеледиться. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. Пориви вітру 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі та вдень від мінус 2 до 3 тепла. У високогір'ї Карпат вночі та вдень від 4 до 9 морозу. По місту. Температура повітря вночі від 0 до 2 морозу. Вдень від 3 до 5 тепла. Медико-метеорологічні умови 3-го типу. Видимість на автошляхах від 2 до 4 кілометрів. Ранковий гість. Добрий ранок. Ще раз кажемо всім нашим глядачам і радіослухачам. Звичайно, що оскільки на наших годинках 7.37, це означає, що в нашій студії вже є сьогоднішній наш перший гість Данило Книшук. Він скульптор. Доброго ранку. Доброго ранку. Перш ніж ми, звичайно, розпочнемо нашу розмову, пропонуємо вам трішки детальніше познайомитися із нашим сьогоднішнім гостем у короткій рубриці «До розмови». Данило Книшук народився у Києві. До 2005 року проживав в Івано-Франківську, де закінчив Івано-Франківський національний технічний університет нафти і газу. З 2000 року займався творчою діяльністю, графікою та скульптурою. В 2012 році закінчив Національну академію образотворчого мистецтва та архітектури за спеціальністю «Монументальна скульптура». З 2012 року також займався аматорською журналістикою, був учасником та переможцем багатьох скульптурних конкурсів. Зараз проживає та творить у Києві. Тепер
тепер вже повертаємося до нашого прямого ефіру, до нашої розмови. Отже, Данило, розкажіть, будь ласка, коли виникла ідея вашого проєкту «Особистості», адже саме ця тема буде сьогодні провідною в нашій розмові. Тема складна, тому що вона виникла, не була штучно створена, так, придумана. Вона якось так разом зі мною росла і формувалась. Фактично, мене завжди оточували надзвичайно цікаві люди, і я з ними намагався більше дізнатися. І от можливість від цього зацікавлення людьми, і потім вже з фахом пов'язалось те, що я став скульптором, воно об'єдналось, і такий утворився проект, ніби скульптурний, але про людей. І починалося знайомство, скажімо, вже конкретний такий початок з Михайлом Петровичем Гранишиним. Це відомий прикарпатський хоровий диригент, композитор, академік Академії мистецтв. І я працював над їхнім скульптурним образом. І як всі скульптори, так працюють в тишині, так вони не люблять, коли там їх відволікають. А особистість настільки цікава була, що ми якось почали спілкуватися, і дуже багато, і я почав занурюватися у світ, і навіть, думаю, настільки цікава, глибока інформація, і шкода, якщо ця інформація буде тільки моя, так, залишиться. І я почав записувати на диктофон ці розмови, і так починався ось ця медійна складова проєкту «Особистості». Хотілося, щоб це всі почули, інформація така надзвичайно ексклюзивна і не всім потрібна. Це вже коли людина до якогось рівня доходить, вона починає розуміти, що далі її розвиток, він дуже важкий і маленькі кроки, вони потребують надзвичайних зусиль, якщо добиратись до вершини якоїсь досконалості. І це вже за межею сприйняття багатьох людей знаходиться. І коли люди ось розповідали, як їм це важко давалися ці кроки, і настільки ще можна до цієї досконалості добиратися, і які в них еталони є, я зрозумів, що це то джерело, яке потрібне нашій і молоді, і всім, щоб не орієнтуватись на поверхневість, яка нас оточує, готові форми, які ми не усвідомлюємо саме походження цих форм, так ми ними користуємось, але джерело, звідки вони йдуть, і яка природа, і цього нам не було потрібно. Ось і потім вже я познайомився з Мирославом Поповичем, це філософ український відомий. І також вже працював і вже записував, як інтерв'ю вже з ним запитання готовив, там якісь такі, щоб і не тільки мені було цікаво. І також розумів, що філософія, вона дуже практична, і вона не є якась відділена від життя, і вона в основі всього розвитку, ідеї, концепції. І той шлях, яким ми зараз рухаємось, це він базис філософський там. Аристотель, Платон, от вони ніби це протистояння ідей і матерії, воно завжди тільки одна, як чаша переважувала, і більше інша розвивалась. Тобто і після Мирослава багато спілкувалися там на конференції різні по філософії, мене запрошували, відвідував захисти дисертації, тобто занурювався у світ і також розумів, настільки важко щось продукувати в філософії, що ми живемо в світі відпечатків готових, так, а от оцей самий процес творення, народження ідей, і як ці люди, вони зазвичай не такі епатажні, не такі зверхні, не так себе подають, вони занурені в свій світ, так, і ми іноді можемо не помітити, пройти повз, а таких людей потрібно знати і поважати, бо на них тримається все. Якою є мета основна проєкту? Чи якраз висвітлення цих особистостей, їхнього життя, їхніх кроків якраз і є метою?
Ну, мета, вона складніша все ж таки ділитися з людьми такою інформацією, яка може їм дати відповідь, як рухатись. Тобто не просто мислити в тій області, щоб ці маленькі крочки можна було самостійно робити, щоб це не було постійне підживлення, якихось калькування інших, щоб оця вироблялась індивідуальність творчості і пошук досконалості. Бо дуже, як для мене, для скульптора було простіше просто робити портрети, так, і їх окутувати такою таїною. Ну, це люблять в нас так ідеалізувати, і вже люди собі добудовують значно ідеальніші образи, так, бо по-іншому нам важко мотивувати себе щось робити, якщо ми не йдемо до чогось непізнаного, так. Якщо це щось є реальне і воно далі шукає розвиток, нам стає чомусь нецікаво. А коли ми об'єктивно себе будемо дивитися, що нам ще до цього дуже багато рости і потрібно це вивчати саме такі випадки, бо в книгах зазвичай ідеалізують, так, поетичний образ створюється таких особистостей, щоб... Ну, це вже працює образ літературний, так? Вже образ, і він трошки відділений від процесу досягнення самої особистості. Станом на середину 2019 року проєкт налічував 24 особистості. Чи і далі ця цифра залишається такою? Залишається ще. Ні. Вже змінилася. Звичайно, так. Розкажіть про нових особистостей у вашому проєкті. Я вас тільки ще переб'ю, тому що я хочу, щоб зараз наш режисер, під час того, як пан Данило буде розповідати вам про нові особистості, ви можете побачити зараз у нас на екранах ті особистості, які Данило так він увіковічнив в скульптурі протягом нашої розмови. Вам прошу давати вже відповідь. Так, значить, проєкт він розвивається, і в Києві ще близько 10 є в глині на різних етапах. В мене як робота триває, я одночасно над багатьма працюю. Десь проєкт вже триває 3 роки, і по мірі того, як в мене відкривається бачення цих людей, я вношу деякі зміни в саме зображення, ніби скульптурний образ. Так, і тому потрібно, щоб він деякий час вистояв і критично до нього мені через місяць оглянути, ніби зробити. Тобто, чи часто робите такі корективи, зміни? Зміни дуже часто. Mm-hmm. Іноді люди кажуть, навіщо було ж прекрасно, так нам сподобалось, а зараз трошки по-іншому. Тож, приходиться їм звикати, якщо вони ще не бачили цього нового змін. Ось. Але мені хочеться, щоб був оцей, вони затягували глядача в цей внутрішній світ, щоб це не було просто форма, образ, і працював на естетику, емоції, так, щоб це було затягування, скажімо, в інтелектуальну таку, це складно, так, звичайно. Можливо, для ранку навіть трішки заскладно, але будемо старатись простіше. Які нові особистості можна побачити вже в цьому проєкті? Так. Їх ще не можна побачити, що вони... На стадії підготовки. Я працюю над Анатолієм Паламаренком, Ніною Матвієнко, над їхніми образами. Так. Актори є театру Київського Франка, там Сергій Калантай, Дмитро Чернов, і ще ряд особистостей, яких ще будуть вони це... пізніше про них скажу. Якщо говорити про тих, які вже готові, які ми можемо бачити, навіть наші глядачі, радіослухачі, на жаль, не можуть, закликаємо приєднуватись до телеефіру радіослухачів, звичайно ж. Телеглядачі зараз можуть бачити навіть деякі і зробити на екрані їхні фотографії. Якщо говорити вже про тих, хто роботи яких готові, то саме ті люди, портрети скульптурні, яких вже готові, які відгуки, поділіться, ви могли вже почути від них щодо тих робіт, адже ви вже пов'язані в кожній роботі
патріотів з кожної з людей? Ну, я в першу чергу вдячний всім, хто погоджується працювати над цим проєктом, саме героїв, учасників проєкту, так, і які щиро діляться ось цим сакральним знанням. І саме скульптура, звичайно, це є загадка, вона завжди була, і мова пластична скульптура і створення образів, вона відрізняється від оточуючої нас реальності, бо ми її сприймаємо вже через свою психіку, а митець творить через свою. Так? Тобто тут вже йде нашарування таке, і сам образ, він повинен настільки бути індивідуальним щодо самої тої особистості, щоб він там через деякий час, коли вже будуть інші працювати над образом, ссилалась як на еталон, можливо, навіть от такі ставити цілі. Тому людям подобається, так, звичайно. Це надзвичайно рідкісна річ, скульптура. Вона, це як мова скульптури на історичних якихось процесах, тоді застосовується, коли потрібно щось таке відобразити. Але для мене оці саме явища, над якими я працюю, вони дуже, дуже історичні і вони практично реальні. Якими містами вже встиг помандрувати проєкт? Планувалося в Києві робити перші експозиції, так як він там був створений, але тут був Карпатський простір, вони запросили мене взяти участь на цьому фестивалі міжнародному. І після фестивалю, він був ще в Тишківцях, там був фестиваль родин, також дуже сакральний, це село моєї мами рідне, і Шухевичів теж рідне село, так що для мене це було надзвичайно тепло і близько. І вже тепер він експонується в обласній бібліотеці в Івано-Франківську. І постільки я сам прикарпатець, так, і мені дуже цей близький внутрішньо так край, хоч я народився в Києві, але тут все життя провів. І я побачив, що після 10 років в Києві побачив по-іншому край, відчув людей, і настільки вони зв'язані глибоко ментально і з природою, з цим краєм, з етносом. Тобто, і я почав розуміти глибше особистості, які вже тут є, і ці ідеї, які вони продукують. В мене вже навіть народився вже новий тут такий проєкт особистості Прикарпаття. Так, саме ми іноді не помічаємо того прекрасного і того великого, яке нас оточує, а шукаємо десь далеко в інших краях. Тому мені люди телефонували, я про це вже раніше говорив, що планую таке зробити. Люди мені телефонували, говорили, кого вони бачать, як еталони Прикарпаття. У мене вже близько 30 особистостей такий сформувався список. І буду в подальшому шукати, бо це надзвичайно складна не тільки скульптурна робота, а там багато ще різних процесів. Буду шукати однодумців серед якихось меценатів там, і разом якось будемо працювати. Якщо говорити про тих людей, які вже зараз записані у вашому списку, тобто це люди, які вже 100% стануть увіковічнені у скульптурі портретній, чи ви ще будете поміж них також ще обирати тих людей, які залишаться в кінці проєкту? Вони вже є. Тобто всі ці 30, які ви назвали, вони вже однозначно, точно ви будете з ними співпрацювати? Щодо Прикарпаття? Так. Ні, це ще будуть зміни, звичайно. Завжди вношу ще, бо мені кажуть, ще є така людина, там мешкає в Канаді десь, так, і це, і я кажу, чудово, додаємо. Тобто я нікого не відмовляю, я тільки домовляю, бо це, надзвичайно, це мозаїка, з якої формується оця ноосфера Прикарпаття.
фактично. А як це правильно? Якщо, наприклад, в мене є людина, яку я вважаю на свою думку, що от я могла б вам її порадити, я вам це от кажу, от є така людина, я її знаю, називаю, можливо, там розповідаю більше про неї. От що саме вас зацікавлює в цих людях? Що саме от може зацікавити в тій людині, яку я можу от знати і вам порадити? Бо ж я все-таки думаю, що не кожного, кого вам скажуть, вас зацікавить і буде бажання зробити скульптуру її. Ну, це в процесі виходить, якщо я заглиблююсь в людину, так, і це не зразу так, звичайно, це потрібно поспілкуватись, так, але я всіх людей, от прислухаюсь до всіх таких зауважень. Щодо себе, то я скажу, що кожна людина є якоюсь мірою моїм вчителем, так, бо я в них чогось черпаю, якоїсь цієї глибини, мудрості, мислення в різних сферах. Так? І виходить, що вони мені от близькі дуже, так? Ну, по душах, так? Оце є рідність. І то я навіть змінююсь, і коли я вже спочатку починав, то в мене одні були критерії, там, бажання. Тепер ж у мене інші, навіть ширше, я бачу більш градацій, настільки мені цікава ця різноманітність у людях. От тому це не просто так якось, ну, чіткі межі, що ось так ця підходить, це не підходить. Мені здається, що всі підходять, просто потрібно, щоб оця була цікавість для оточуючих, щоб вони могли, щоб молодь могла щось почерпнути і потягнутись до цих, бо насправді ці тонкості, які важливі, вони, ну, дуже важкі, і навіть, може, хтось десь подорожує і привозить, можливо, вони не є відомі, ці люди, але вони є носіями цих знань, цих іскорок, які можуть розпалити там і в край, і стати, ну, в хорошому розумінні, так, стати імпульсом до оточити довкола себе послідовників. Тобто є такі, навіть я знаю. Пане Данило, ми змушені вас, на жаль, так, перервати, тому що зараз наші радіослухачі з нами вже змушені попрощатися. На нашому годиннику 7:55. Радіослухачам ми бажаємо гарного дня. Нагадуємо, сьогодні 29 січня, середа. Приєднуйтесь до нашого ефіру. Він триває до 9 години. З вами у студії Юлія Март, Мар'яна Джерч. Прокидайся, вмикайся, шукай, крокуй, налаштовуйся. Карпатський ранок, лови наш просто. Ми, звичайно ж, продовжуємо наше спілкування із нашим гостем. І також ви принесли до нас фотографії, знімки саме із проєкту особистості. Бачу, їх там ще є багато, чи вони однакові, це чи не різні? Це не просто фотографії, це свого роду... Поясніть, що це? Так, це є ну, світлини скульптур, так, і інформація коротенька про цих особистостей. Давайте ми так потримаємо, так, щоб наш оператор зміг скадрувати. Щоб всі глядачі чіткіше побачили, так, всі скульптури. Їх тут, це всі скульптури, які зараз представлені от в цьому проєкті, який зараз є. Угу. Так, а бачу, що інша книжечка, інший буклет, він інший. А це вже процес творіння, так? Так, так. Фотографії з процесу творіння. Так, зараз наші глядачі можуть бачити це. Угу. Може, декілька слів також скажете про прокоментуєте, те, що так, які так зараз фотографії тут можете нам, про які фотографії можете нам зараз детальніше розповісти? Ну, ось, скажімо, ну, з кожною людиною, ось тут момент спілкування, ось Дмитро Чернов, так, це актор театру Франка, ну, надзвичайно цікава особистість, я для себе цей світ театру, кіно відкривав, і от люди мені допомагали на прикладах, запрошували на вистави, я відвідував і після вистав також з ними спілкувався,
І цікаво мені було, як ті чи інші образи різні актори грали і кого вони вважають для себе еталонними і чому саме так. Бо це для мене, ну, театр він весь ніби був загадковий такий, але виявляється, що є там дуже складний цей процес, зіграність, так? Зрозуміти, що значить, коли от я Джокера зараз, приклад, так? Це багатьом подобається саме гра актора, угу. Там, і настільки він глибоко входить в образ, складний образ, хоч сам актор як особистість зовсім інакший, так? І це здатність в різних амплуа знаходитись і глибоко проникати в них, і ще це відтворити, зробити, не тільки розуміти, а зіграти, щоб глядач це побачив, відчув. Ось, і щоб роль не була на паузах, так як, щоб вона пливла, щоб цей образ цільний був в процесі, щоб він не був якихось шматків різних образів. Так, оце. І ось Дмитро Чернов мені розповідав багато про ці процеси, і завдяки такому, що ми десь приблизно однолітки, і він моєю мовою спілкується, і, можливо, на одних книгах ми з ним виросли. І якось мені простіше було, ось, бо коли, скажімо, старші люди мені пояснювали, то мені потрібно більше запитань було задавати, щоб зрозуміти рамки, які вкладають вони в ті слова ж. Так само, як ми іноді читаємо афоризми, і там подобається, але ми не думаємо, в якому віці він був створений, той чи інший, так, і що там було вкладено. Він як форма нам подобається в міру нашого розвитку, так, але там значно глибша концентрація і глибина. Тому з кожною людиною приходилось ось знаходити такий ключ розуміння, і щоб самий скульптурний знайти оці акценти, щоб скульптурна розкривала оцю індивідуальність їхню, знову ж таки. Так. Дякуємо вам, дякуємо, що сьогодні до нас завітали у студію на розмову. Я бачу, що дякую. Наша колега Мар'яна Мусалега, вона вже готова розповісти вам другий випуск новин в нашому ефірі. Я нагадую, що ми спілкувалися з Данилом Книшуком, він є скульптором, і основою сьогодні нашої розмови був проєкт «Особистості». Якщо вам цікаво, ви можете переглянути потім повтор цієї розмови на Ютубі. Зараз передаємо вже можливість Мар'яні Басилезі розповісти вам випуск новин. Студії Мар'яна Василига вітаю. Близько 50% працівників Коломийського фтизіопульмонологічного диспансеру скоротять. Про це вчора кореспондентам Суспільного повідомив головний лікар закладу Віктор Титик. Скорочення проводять у зв'язку з реорганізацією диспансеру в комунальне неприбуткове підприємство. Таке рішення ухвалили в суботу на сесії Коломийської міської ради. Тоді депутати планували ліквідувати заклад. Однак на сесію прийшли працівники диспансеру, які переконали міську владу, щоб зберегти його. Детальніше розповість Діана Коржук. У Коломийському фтизіопульмонологічному диспансері є 3 відділення. Сьогодні в стаціонарному відділенні, що в Коломиї, на лікуванні перебувають 47 хворих. Заклад обслуговує не тільки Коломийський, а й Снятинський, Надвірнянський, Частково-Косівський та Городенківський райони. Віктор Козоріз з села Загайпільщина, Коломийщині. У лікарні з 10 січня. Чоловік згадує, що коли потрапив сюди, не міг навіть ходити. А сьогодні, жартує, вже може бігати, якщо скористається тростиною. Якщо цього закладу не було, я дійсно не знаю, що робити. От вдома сам це неможливо, самому вилізти вдома. Якщо цього закладу не було, тоді точно лишається тільки якось в хрестики. До підписання договору з Національною службою охорони здоров'я, тобто до 1 квітня, диспансер отримує фінансування з обласного бюджету, розповідає головний лікар Віктор Титик. А після 1 квітня попередньо домовилися так, що енергоносії буде фінансувати міська рада, і ми сподіваємося на те, що нам сказав губернатор, що до нашого перетворення всі інші витрати буде фінансувати область. Так як
нам доводять тільки 50% фінансування. З цього якраз випливає, що, на жаль, близько 50% працюючих повинно бути десь переведені на іншу роботу або звільнені. У Коломийському фтизіопульмонологічному диспансері працює 156 медпрацівників. Скорочення торкнеться половини колективу. Лікарка-фтизіатр Богдана Сивак працює в стаціонарному відділенні диспансеру. На питання, як ставиться до скорочення працівників, відповідає так. Звичайно, страх є, торкнутися може всіх. Тут не можна сказати, хто попаде під скорочення, хто не попаде під скорочення. Зараз скорочення йде скрізь. Якщо всі знають, всі бачать, скорочення йде по всій Україні, по всіх медичних закладах, заклади медичні закриваються. Але те, що в нас залишилася установа, залишаться працівники працювати, звичайно, саме основне, що і пацієнти будуть мати. Де лікуватися. Тимчасовий виконувач обов'язків голови облдержадміністрації Віталій Федорів каже, що рекомендував депутатам Коломийської міськради створити комунальне неприбуткове підприємство. На запитання, чи не захочуть таких поступок інші медзаклади в області, які ще не пройшли процес перетворення, відповів так. Критична ситуація виглядає в Калузькому туберкульозному диспансері. Аналогічно Калузька районна рада невчасно прийняла рішення про передачу і не приймає рішення про своє перетворення, тобто, щоб створення це. Ну, аналогічно може бути, можуть Калузька районна рада аналогічно може прийняти рішення про створення такого КНП, але свого. Але це, відповідно, і відповідальність бере пряму. За утримання такого закладу. Ми готові в будь-якій конфігурації допомагати, шукати вихід. Нагадаю, у суботу на сесії Коломийської міської ради за участі колективу фтизіопульмонологічного диспансеру депутати вирішили реорганізувати заклад в комунальне неприбуткове підприємство. Діана Коржук, Олег Головашкін. Новини на Суспільному. Прикарпаття. 23 українські телеканали закодували свій супутниковий сигнал. За словами представника Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення в Івано-Франківській області Ігоря Маслова, на Прикарпатті близько 200 тисяч абонентів дивляться супутникове телебачення, найбільше у Верховинському та Косівському районах. В даний момент на супутнику є приблизно до 75 українських телеканалів. З них 23 тільки кодуються. Тобто ми говоримо про те, що в вільному доступі залишається ще 50 українських телеканалів. Не обов'язково треба бігти зараз купувати новий тюнер. Просто кожна людина знову ж таки має для себе рішити, які вона канали хоче дивитися. 50 каналів приблизно будуть у вільному доступі. Ще одне питання про інформаційну безпеку. Жоден інформаційний телеканал наразі з 20 січня не кодується. Кодуються розважальні телеканали. В Івано-Франківську вшанують героїв Крут. Які заходи з цієї нагоди сьогодні відбуватимуться в місті, вчора розповів начальник відділу внутрішньої політики Ігор Кінаш та директорка департаменту культури Надія Загурська. На 17-ту годину, 29 січня цього року, на Чумовому майдані відбудеться більш успішне, нема любові формату, що охопила крові Крути. По завершенні орієнтовно 17.45 прийдемо пам'ятною ходою до меморіального скверу, де буде вислужена панахіда за героями Крут, за загиблими у всіх воїнах, до пам'ятників, пам'ятних місць, до могил представників української галузької армії, до могили віце-президента Зумова Бачинського. Інші пам'ятних місць будуть покладені живі квіти. У 12-й годині патріотична бесіда у муніципальному центрі «Дозвілля». Також 29 січня година пам'яті відбудеться в Народному домі села Макитинці у 15-й годині. 29 червня о 17-й годині тематичний вечір пам'яті героїв Крут, будинок культури «Підлужжя». Наразі це всі новини. В студії для вас працювала Мар'яна Басалига. Залишайтеся з нами. Yeah.
Щобудня на телеканалі ЮА «Карпати» тричі на день прямоефірні суспільно-політичні програми. О 12.15 програма «Радіо День». Запитання, на які журналісти Суспільного знаходять відповідь разом з експертами. О 17 годині 15 хвилин в ефірі «Тема дня» – «Радіовимір». Говоримо про найсуттєвіше – гарячі події і задавнені проблеми, реформи та інструменти вирішення. О 19.20 проєкт «Тема дня» доносить до вас різні нестандартні рішення, які пропонують спікери та герої сюжетів. Дивіться нас на телеканалі ЮА «Карпати». Слухайте на хвилях УР1 та підписуйтесь на наш YouTube-канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати прямі трансляції. І нагадую, що тут сьогодні з вами прокидаємось ми, Мар'яна Джердж та Юлія Март. І перед тим, як уже перейти до теми Дня пам'яті героїв КРУ і тих матеріалів, які у нас підготовлені, все-таки хочемо, щоб ви ще подивилися, хто не бачив, хто не знав, хто забув, погоду, якою ж вона буде сьогодні. Прогноз погоди за даними Івано-Франківського центру гідрометеорології на 29 січня. По Івано-Франківській області буде хмарно, значний мокрий сніг. У горах також сніг. Місцями налипання мокрого снігу. На дорогах місцями ожеледиться. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. Пориви вітру 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі та вдень від мінус 2 до 3 тепла. У високогір'ї Карпат вночі та вдень від 4 до 9 морозу. По місту. Температура повітря вночі від 0 до 2 морозу. Вдень від 3 до 5 тепла. Медико-метеорологічні умови 3-го типу. Видимість на автошляхах від 2 до 4 кілометрів. Минулого року у цій студії відбулася цікава розмова наших колег, а тоді ще Богдана Ославського і нашої колеги Ілони Шевченко. Вони спілкувалися з істориком Ярославом Корчуком про те, які ж уроки потрібно винести з бою під Крутами. Зараз пропонуємо вам коротко ознайомитися з їхньою розмовою. Це займе буквально 5 хвилин. Карпатський ранок. Лови наш простір. В першу чергу, напевно, що найбільшим уроком, який потрібно винести, це потреба власних Збройних сил. Адже чому саме студентство пішло захищати тодішню Українську Народну Республіку? Адже тоді республіка опинилася в критичному становищі, адже соціалістичний уряд, який тоді очолював, на чолі з Центральною Радою, в принципі, вважав, що Збройних сил не потрібно, що достатньо для утримання порядку в державі тільки сил народної міліції. Однак більшовицький наступ зруйнував ось цей міф про те, що там тільки поліцією, силами там міліції зможна втримати порядок. Так? І більшість тих українських підрозділів, які підтримували Центральну Раду, вони або зайняли нейтральну позицію, або все ж таки перейшли в ході пропаганди більшовицької на бік більшовиків. Тому саме молоді юнаки, тобто студенти вузів, київських вузів, а також гімназій, змушені були вирушити на станцію Крути для того, щоб зупинити. Тому перший урок – це дійсно необхідність мати Збройні Сили, адже загроза нападу чи військової агресії існує і по сьогодні. Ми бачимо сьогодні, коли-коли, от сьогоднішній нашій державі цьому необхідність є досить найбільшою. Це такий, можливо, найбільший урок. Другий, для що би я хотів підкреслити, найважливіше, якщо ми розглядаємо бій на станції Крути з військової точки чи стратегічної точки, це перемога українського війська. Свого часу поети-письменники створили культ загиблих 300 героїв. Так? Ну, всім відомо, 300 крутянців і так далі. Скільки їх було насправді, до речі? Ось тут саме найцікавіше. Хочу сказати про те, що на сьогодні достатньо документів, які би чітко сказали кількість оборонців станції Крути, немає, адже в ході відступу з Києва вони були втрачені. Водночас під час бою з навколишніх сіл добровольці приєднувалися до цього бою. Так? Загалом цифра коливається від 570 до 600 осіб. Друге, це те, що знову ж таки дехто написав про ненавченість
вояків, які пішли на цей бій. Хочу сказати, що леву частку в цьому бою приймали майбутні офіцери української армії, це юнаки першої юнацької школи імені Богдана Хмельницького. Це майбутні офіцери, це 400, понад 400 вояків, які вже мали за плечима військову підготовку, військові навички. А вік? А вік – це від 18 до 20 років. І з ними спільно в бою брала участь одна із студентських сотень. Це цифра сьогодні говорить від 120 до 130 осіб. Студентів саме університетів і гімназистів, які от якраз не мали ось цей підрозділ, не мав військового досвіду. І саме під час відступу після бою на станції Крути, так, який тривав до пізнього вечора, одна чота, це близько 30 студентів саме, відступаючи, вирушили на станцію Крути, які вже зайняли більшовики. І саме ці 30 студентів були захоплені в полон і потім по звірячому вбиті більшовиками. Відповідно, ось це перепоховання пізніше в Києві у березні створило ось такий міф і про 300 загиблих. Хоча в дійсності на сьогодні цифри говорять про те, що близько 120-130 осіб загинуло з української сторони в цьому бою. І водночас, з стратегічної точки зору, українські загони зуміли зупинити більшовицькі війська. І тобто після... це не була просто жертва? Це не була просто жертва. Ну, знову ж таки, підкреслюю, що судові письменники і поети створили ось такий культ. Так? Можливо, він був потрібен для України тоді. Так? Вони його порівняли із 300 козаками під Берестечком. Сьогодні дехто ще каже про 300 спартанців, ось як вони віддали все своє життя і так далі. Основну стратегічну місію вони виконали, адже після бою на станції Крути вони зуміли, перш за все, зупинити, завдати ворогу близько 300 загиблих, тобто з українська сторона зазнала набагато менше втрат, так, це з військової точки зору можна вважати перемогою. І друге, це те, що після відступу станції Крути вони розбирали по дорозі залізничну колію, таким чином зупинили наступ більшовиків на Київ на кілька днів, що дало можливість Центральній Раді підписати у Бресті мирний договір і отримати допомогу військову з сторони Німеччини та Австро-Угорщини. Карпатський ранок. Лови наш простір. А зараз трішки інформації про стрічку Крути 1918, яка була чи не найбільш неоднозначною кіноподією минулої зими. З одного боку, глядачі тішилися, що українське кіно розвивається і стало досить непоганою альтернативою західному західним фільмам, так, але з іншого боку до фільму було чимало питань, і як у змістах, так і у якихось таких технічних аспектах, але все-таки в нас є кіноогляд на кіноогляд наших колег із ЮА Чернігова, саме на цей фільм, який ми сьогодні будемо мати змогу переглянути, почути. До речі, завершився виробництво, завершилося цієї історичної драми в грудні 2018 року. Режисером цієї стрічки є Олексій Шапарєв, а автор сценарію – Костянтин Коновалов, продюсер Андрій Корнієнко. Колеги з Чернігова зробили кіноогляд, тому зараз маємо можливість його переглянути. Вітаю! Це рубрика «Кіноогляд», у якій ми розповідаємо вам про українські фільми. Що знімають на наших кіностудіях? Куди витрачає кошти Держкіно України? Зараз подивимось. Це спецвипуск рубрики з нагоди річниці бою під Крутами в 1918 році. Крути 1918 – український історичний фільм-екшен, який вийшов у прокат 7 лютого 2019 року. Стрічка була присвячена 100-річчю бою під Крутами взимку 1918 року. До речі, англійську назву переклали як «Winter of the Braves». Булави треба, хлопці. До булави. Ситуація на київському напрямку критична. Головні сили Муравйова де у напрямку Бахмач-Київ. Крути 1918 – важлива подія для українського історичного кіно. Адже досі про події початку 1918 року у нас був лише один фільм – «Арсенал» Олександра Довженка. У ньому доленосні для України події були показані в радянсько-комуністичному контексті. Тепер з'явилася інша інтерпретація, пише Радіо Свобода. Фільм починається з напису «На основі реальних подій». Автори дають зрозуміти, що взяли реальні події, але додали багато інтерпретацій. Зима 1918-го. На тлі доленосних подій в країні двоє братів Андрій і Олекса Савицькі закохуються у прекрасну Софію.
Більшовики підступають до Києва. Місто наповнене червоними агентами. Уряд УНР кидає на боротьбу з ворогом усі боєздатні частини армії, включно з юнкерами і студентами. 400 юнаків стають проти 4000-го добре озброєного війська. Реальна історія бою на залізничній станції Крути. У фільмі ми бачимо дві сюжетні лінії – студентська, що закінчується боєм під Крутами, та шпигунська, яка теж закінчується під Крутами, безпосередньо у станційній будівлі. Вона дуже заплутана і, як на мене, не зовсім зрозуміла. Там зав'язані Франція, Україна, більшовицька Росія і німецький агент. Історик Віталій Скальський зазначає, немає ніякої шпигунської лінії в історії Крут. Це повністю вигадана історія. Режисери дійсно відшукали реальні промови Грушевського і Петлюри, але трохи з іншого часу. Грушевський говорив ці слова раніше, Петлюра пізніше, ніж відбувався бій під Крутами. Але на це певною мірою можна заплющити очі. Все-таки фільм не документальний. Загалом історики мають цілу низку питань щодо описаних у стрічці подій. Деякі кадри вирізали після консультації, від чого, зізнаються самі фахівці, якість фільму постраждала. Проєкт фільму став одним з переможців 9-го конкурсного відбору Державного агентства України з питань кіно у сесії ігрових тематичних фільмів до сторіччя проголошення Української Народної Республіки, до сотої річниці бою студентів під Крутами та отримав 26 мільйонів гривень державної фінансової підтримки при загальному бюджеті 52 мільйони гривень. Касові збори фільму склали 7,3 мільйонів гривень. Головну роль Андрія Савицького, студента, який пішов добровольцем захищати станцію Крути, зіграв Євген Ламах. З роллю наївного студентика, як зазначає кінокритик Тайлер Андерсон, той справився добре. От тільки персонажеві не вистачило глибини і в плані особистої мотивації піти на війну, і в любовній історії. Загалом персонажі, як стверджують більшість критиків, не прописані. Часом виникає питання, а чи розуміли хлопці, куди йдуть і навіщо? І чи хотіли йти взагалі? Склалось враження, що студенти записались у добровольці за помахом чарівної палички. Записуйте, студенти! Андрій Савицький, Володимир Заска, Валерій Гойда. Той же Тайлер Андерсон критикує гру Надії Коверської. Софія, центральна фігура любовного трикутника між братами Савицькими, вийшла абсолютно несправжньою. Особисто в мене склалось враження, що дівчина милувалась сама собою і більше нічого в кадрі не робила. Аж надто демонізованим постає персонаж Віталія Салія, генерал Муравйов. Морфій, чорна ікра, чиста ненависть в очах, здається, до всього живого в принципі. Цей прийом називається негативна харизма. Аж занадто її, на мою думку. Карикатурний вийшов герой. Загалом же в фільмі повно колоритних характерних персонажів. Генерал Савицький, Володимир Філатов. Отаманський – Богдан Юсипчук, сотник Аверкій – Олексій Тритенко, Олекса Савицький – Андрій Федінчик. Усі вони зіграли гідно, але їхні персонажі аж надто хороші. Однобокі. Так неначе світ ділиться на чорне і біле, і вони однозначно білі. Трубка! Мамки, няньки, дітки скінчились. Тут армія! Рейтинг фільму на сайті IMDb – 6,5 із 10. Музичне оформлення фільму робили на студії звукозапису в Італії. Фахівці працювали над ним майже рік. Музикант і композитор Марко Моріні зізнається, для нього це перша велика кіноробота. Музикант бував в Україні у складі популярного італійського гурту «Ріккі е повері». Протягом 10 років об'їздив гастролями Україну, Росію і Казахстан. Не один раз бував у Києві, Дніпрі і на Донбасі. Офіційним же саундтреком фільму стала лірична, навіть тужлива композиція «Холодно» за виконання Христини Соловій. Ідея записати нову версію відомої пісні гурту «Океанельзи» виникла у режисера фільму «Крути 1918» ще на етапі створення сценарію. І він одразу запропонував для виконання цієї пісні Христину Соловій, каже продюсер фільму Андрій Корнієнко. Також у фільмі звучить пісня «Стежечка», також Христини Соловій. Крути – історичний фільм, але у титрах історичних консультантів немає. До того ж, у перших інтерв'ю актори заявляли, що вони не хочуть спілкуватися з істориками, пише Радіо Свобода.
мали місце і кіноляпи. Дорогою до Крут українські студенти обговорюють нові пісні Вертинського, зокрема в «Бананово-лімонному Сінгапурі», котра була записана аж у 1931 році. Взагалі, пісня російського шансоньє звучить дивно в устах молодих українських патріотів, які, ще раз підкреслимо, свідомо пішли добровольцями на фронт. А генерал Муравйов зовсім не генерал, а підполковник. Можливо, автори свідомо менше приділяли уваги таким дрібницям, зосередившись на емоційній складовій. З цією задачею вони впорались досить успішно. Потужні фінальні сцени полону і розстрілу студентів не повинні залишити нікого байдужими. А ще наприкінці фільму показані фото реальних захисників станції Крути. На мою думку, з чим стрічка впоралась невідмінно, то це з тим, щоб показати – історія циклічна. Не треба бути істориком, щоб зрозуміти, між подіями сторічної давнини і теперішніми існує нерозривний зв'язок. Його і показали. Варто тільки побачити і, можливо, нарешті зробити висновки. А які думки у вас щодо цієї стрічки? Підписуйтесь на сторінку «Ранок Нью-Йорк Чернігів» у Фейсбуці та на нашу інстаграм-сторінку. У коментарях діліться своїми враженнями і пам'ятайте – дивимось українське! Наш ефір триває. Нагадуємо вам, з вами у студії Юлія Март, Мар'яна Джерч. На наших годинниках уже 8:23. Ну і також нагадуємо, що сьогодні день пам'яті героїв Крут. Так, і саме зараз запрошуємо вас до перегляду нашої наступної рубрики. Ще одна із серії «Цікаві історії наших прапорів», де вам також зараз розповідати трошки більше цікавого історик Ярослав Курачук, який вже сьогодні був в нашому ефірі у минулорічній розмові із нашими колегами Карпатському ранку. В нашій колекції, в нашому музеї зберігаються ще два прапори, які вже передані учасниками сучасної російсько-української війни, тобто бійцями, які воювали в зоні проведення АТО. Це прапор 4-ї роти батальйону «Донбас», теж з їхніми підписами, в тому числі уродженців Івано-Франківщини, для прикладу, ось Франик, підпис міста Івано-Франківськ. До речі, пов'язана цікава історія з ним. Боєць, який перед одним з бійців, які приходили, передавали цей прапор, саме дійсно Франик, який підписав його, це зараз чоловік нашої працівниці. Вони так познайомились, він передавав речі з зони бойових дій до музею. І так познайомилися, сьогодні це сімейна пара. Цей батальйон, який спочатку виник і складався в основному з жителів Донецької області, так, його засновником і першим командиром був сьогоднішній народний депутат України Семен Семенченко. Ось, безпосередньо. Опісля, коли батальйон став вести активні бойові дії проти бойовиків на Донбасі, до нього стали з'їжджатися добровольці, адже він спочатку був виключно добровольчий підрозділ, добровольці з різних куточків України. І сьогодні цей підрозділ вже під складі Збройних сил України продовжує вести тобто, бойову діяльність так, на сході України. І по сьогодні, звичайно, що значна частина бійців з цього підрозділу вже повернулися з зони проведення АТО, тому що закінчився термін служби, чи просто добровольцями вони були, потім закінчили службу і повернулися в різні куточки України, в тому числі в наше місто Івано-Франківськ. Є кілька бійців з цього підрозділу, які в різний період часу в ньому воювали в його складі. Ми можемо побачити на цьому прапору з різних куточків. Це і Київ, це і Франківськ, це інші там Борислав, міста і так далі України. І бійці його розписали для того, щоб зберегти, можливо, знаєте, з такої точки зору, найважливіше – це те, що залишити про себе певний спогад. Наш ефір триває і сьогодні в ефірі «Карпатського ранку» пропонуємо вам дізнатися більше про головну астрономічну обсерваторію Національної академії наук України, яка, до речі, була заснована 17 липня 44-го року. Тоді її заснував Олександр Якович Орлов. Це одна із двох обсерваторій міста Києва. В свій час Орлов спеціально звернувся до на той час дуже відомого
архітектора Олексія Щусєва створити проект обсерваторії. Звичайно, що архітектор на цю пропозицію та одразу погодився. Офіційно вона була, як Юля сказала, 17 липня 44-го року. Будівництво відбувалося 4 роки до 48-го і під постійним особистим, звичайно, керівництвом академіка Орлова. Відкриття вже її відбулося у 1949 році. Олексій Орлов очолював обсерваторію до 1951 року. Що ж зараз відбувається в обсерваторії, які там предмети, унікальні предмети, насправді можна побачити, дізнаєтеся із сюжету. Ми в головній обсерваторії України, яка функціонує ще з 1944 року, і в її честь навіть назвали планету Голосієво. Обсерваторію заснували для практичних потреб людства. Потрібно було знати, як розташовуються зорі, аби по них орієнтуватися, як ми зараз по GPS. Зараз ми започаткували космічний проект і його здійснюємо. Тобто тут йде спочатку наука, фізика атмосфери. Вивчається, як що міняється в атмосфері, і готуємо проект аерозоль Україна. Ніхто ще не може зробити такого апарату, як робить отут люди в астрономічній обсерваторії, дослідження поляриметрії, отого пилу, отого забруднення, вплив якого на зміни клімату поки що невідомий. В обсерваторії знаходиться 4 діючих телескопи. Зараз ми перебуваємо біля найстарішого. Щоправда, він вже на пенсії. І подивитися через нього на зорі можна хіба що на великі свята. Ось один із робочих приладів – сонячний телескоп, яким обсерваторії неабияк пишаються, адже він один із найкращих у світі. Цей телескоп вже має більше 50 років, вже дідусь сонячних досліджень. Наш спектрограф дозволяє зробити дуже високоякісний спектр тої ділянки Сонця, яку ми досліджуємо. І от якраз ми робимо на цьому телескопі такі моніторинги дослідження, які дозволяють вивчати, як змінюється температура на поверхні Сонця, саме спокійних ділянок, які не збурюються ніякими там спалахами чи плямами. От як вона змінюється з часом? От американці в Аризоні проводили 30 років цей експеримент. Вони не побачили таких змін, а ми бачили. Так що це якраз ознака того, що це гарний телескоп. Також тут можна побачити унікальний експонат, який прилетів до нас із космосу – метеорит. І уявіть собі, йому 4 мільярди років. Можна його потримати? Ой, потримати обов'язково. У нас такий флешмоб проводимо, доторкнись до космосу. До космосу доторкнулася, але якоїсь надзвичайної енергетики я не відчуваю. Thank you.
студії Мар'яна Басалига вітаю. Близько 50% працівників Коломийського фтизіопульмонологічного диспансеру скоротять. Про це вчора кореспондентам Суспільного повідомив головний лікар закладу Віктор Титик. Скорочення проводять у зв'язку з реорганізацією диспансеру в комунальне неприбуткове підприємство. Таке рішення ухвалили в суботу на сесії Коломийської міської ради. Тоді депутати планували ліквідувати заклад, однак на сесію прийшли працівники диспансеру та переконали міську владу зберегти його. Детальніше розповість Діана Коржук. У Коломийському фтизіопульмонологічному диспансері є три відділення. Сьогодні в стаціонарному відділенні, що в Коломиї, на лікуванні перебувають 47 хворих. Заклад обслуговує не тільки Коломийський, а й Снятинський, Надвірнянський, Частково-Косівський та Городенківський райони. Віктор Козоріз з села Загайпіль, що на Коломийщині. У лікарні з 10 січня. Чоловік згадує, що коли потрапив сюди, не міг навіть ходити. А сьогодні, жартує, вже може бігати, якщо скористається тростиною. Якщо цього закладу не було, я дійсно не знаю, що робити. От вдома сам це неможливо, самому вилізти вдома. Як цього закладу не було, тоді точно лишається тільки якогось в хрестики. До підписання договору з Національною службою охорони здоров'я, тобто до 1 квітня, диспансер отримує фінансування з обласного бюджету, розповідає головний лікар Віктор Титик. А після 1 квітня попередньо домовилися так, що енергоносії буде фінансувати міська рада, і ми сподіваємося на те, що нам сказав губернатор, що до нашого перетворення всі інші витрати буде фінансувати область. Так як нам доводять тільки 50% фінансування, з цього якраз випливає, що, на жаль, близько 50% працюючих повинно бути десь переведені на іншу роботу або звільнені. У Коломийському фтизіопульмонологічному диспансері працює 156 медпрацівників. Скорочення торкнеться половини колективу. Лікарка-фтизіатр Богдана Сивак працює в стаціонарному відділенні диспансеру. На питання, як ставиться до скорочення працівників, відповідає так. Звичайно, страх є, торкнутися може всіх. Тут не можна сказати, хто попаде під скорочення, хто не попаде під скорочення. Зараз скорочення йде скрізь. Якщо всі знають, всі бачать, скорочення йде по всій Україні, по всіх медичних закладах, заклади медичні закриваються. Але те, що у нас залишилася установа, залишаться працівники працювати, звичайно, ну, саме основне, що і пацієнти будуть мати де лікуватися. Тимчасовий виконувач обов'язків голови облдержадміністрації Віталій Федорів каже, що рекомендував депутатам Коломийської міськради створити комунальне неприбуткове підприємство. На запитання, чи не захочуть таких поступок інші медзаклади в області, які ще не пройшли процес перетворення, відповів так. Критична ситуація виглядає в Калузькому туберкульозному диспансері. Аналогічно Калузька районна рада невчасно прийняла рішення про передачу і не приймає рішення про своє перетворення, тобто, щоб створення це. Ну, аналогічно може бути, можуть Калузька районна рада аналогічно може прийняти рішення про створення такого КНП, але свого. Але це, відповідно, і відповідальність бере пряму за утримання такого закладу. Ми готові в будь-якій конфігурації допомагати, шукати вихід. Нагадаю, у суботу на сесії Коломийської міської ради за участі колективу фтизіопульмонологічного диспансеру депутати вирішили реорганізувати заклад в комунальне неприбуткове підприємство. Діана Коржук, Олег Головашкін. Новини на Суспільному. Прикарпаття. 23 українські телеканали закодували свій супутниковий сигнал. За словами представника Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення в Івано-Франківській області Ігоря Маслова, на Прикарпатті близько 200 тисяч абонентів дивляться супутникове телебачення, найбільше у Верховинському та Косівському районах. В даний момент на супутнику є приблизно до 75 українських телеканалів. З них 23 тільки кодуються. Тобто ми говоримо про те, що у вільному доступі залишається ще 50 українських телеканалів. Не обов'язково треба бігти зараз купувати новий тюнер. Просто кожна людина знову ж таки має для себе рішити, які вона канали хоче дивитися. 50 каналів приблизно будуть у вільному доступі. Ще одне питання про інформаційну безпеку. Жоден інформаційний телеканал наразі з 20 січня не кодується. Кодуються розважальні телеканали. В Івано-Франківську вшанують героїв Крут. Які заходи з цієї нагоди сьогодні відбуватимуться в місті, розповів начальник відділу внутрішньої політики Ігор Кінаш та директорка департаменту культури Надія Загурська.
На 17 годину 29 січня цього року на Чорному майдані відбудеться вічний спомин. Нема любові формату, що охопила кровікрути. По завершенні орієнтовно 17.45 прийдемо пам'ятною ходою до меморіального скверу, де буде вислужена панахіда за героями Крут, за загиблими у всіх воїнах, до пам'ятників, пам'ятних місць, до могил стрільців української галузької армії, до могили віце-президента Зумана Бачинського. Інші пам'ятних місць будуть покладені живі квіти. У 12-й годині патріотична бесіда у муніципальному центрі «Дозвілля». Також 29 січня година пам'яті відбудеться в Народному домі села Макитинці у 15 годині. 29 червня о 17 годині тематичний вечір пам'яті героїв Крут будинок культури Підлужжя. Це всі новини на цю годину. В студії для вас працювала Мар'яна Басалига. Наступний випуск новин в ефірі дивіться о 13.30. На все добре. Прогноз погоди, за даними Івано-Франківського центру гідрометеорології, на 29 січня. По Івано-Франківській області буде хмарно. Значний мокрий сніг. У горах також сніг. Місцями налипання мокрого снігу. На дорогах місцями ожеледиться. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. Пориви вітру 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі та вдень від мінус 2 до 3 тепла. У високогір'ї Карпат вночі та вдень від 4 до 9 морозу. По місту. Температура повітря вночі від 0 до 2 морозу. Вдень від 3 до 5 тепла. Медико-метеорологічні умови 3-го типу. Видимість на автошляхах від 2 до 4 кілометрів. Ранковий гість. І знову ми із студії «Карпатського ранку», тут із вами прокидаємось, а ми – це Мар'яна Джердж та Юлія Март. На наших годинниках, бачу, вже 8.39 і однозначно, що у нас ще залишається доволі часу для того, щоб поспілкуватись із нашою гостею, яка вже є у нашій студії. Уляна Галіпчак, доброго ранку. Доброго ранку. Уляна – лікар-терапевт, дієтолог і гастроентеролог. Сьогодні ми будемо говорити про коронавірус, адже протягом січня весь світ тримає в напрузі, власне, китайський коронавірус. В Україні поки що немає даних про те, що саме китайський коронавірус вже прийшов чи то прилетів до нас, але все-таки інформацією треба володіти і краще бути просто проінформованим і все-таки забезпеченим тим, щоб не заразитися. Отож, якщо говорити про, взагалі, не знаю, ви мене зараз будете виправляти, родину коронавірусів, тому що ми знаємо, що їх є насправді не один китайський, і коронавіруси є в нас і в Україні врешті-решт, правда, не ті такі страшні. Ні, вони не є, це і респіраторні віруси, вони схожі там до кишкового грипу, до звичайних навіть наших вірусів, які ми дуже часто переносимо навіть на ногах. Тобто це звичайне там респіраторне нежить, кашель, підвищена температура. Це звичайні коронавіруси можуть давати таку картину. Ну, звичайно, говорячи про цей китайський так званий коронавірус, це є підтип дійсно коронавіруса, яким хворіють найчастіше тварини. Ну, на жаль, оскільки це РНК вмісний вірус, то тому він має здатність до мутування. І як наслідком цієї мутації він став передаватися від людини до людини повітряно-крапельним шляхом. Тобто основним все ж таки джерелом зараження це є тварини. Це змії можуть бути, кажани, ну, тобто такі от, вони є як резервуаром отого віруса, іменно тварини. Тому людина, маючи контакт з тими чи іншими тваринами, вживаючи в їжу
м'ясо, продукти, скажімо, тих тварин, вона отримує якраз зараження цим вірусом. Оскільки вірус мутував, тепер він, крім, скажімо, таких контактних засобів передачі, є ще оцей повітряно-крапельний шлях, що ми повинні себе уберегти, перебуваючи в зоні карантину, близько біля зони карантину. Ну і, звичайно, навіть не будучи в зоні карантину, ми повинні себе уберігати від різних тих чи інших вірусних інфекцій. Знаємо, що нещодавно в Києві, у нас в Україні вже була людина, яка потрапила із симптомами, казали вже, що це коронавірус, але з часом вже, до речі, спростували коронавірус, але не китайський коронавірус. Скільки в Україні є штамів коронавірусу взагалі? Ну, є дуже їх багато. Розумієте, в світі так само є дуже багато підтверджених. Коронавіруси бувають варіанти, що вони дають важкі ускладнення. Ускладнення вони дають тим, що в тих людей, які мають знижений імунітет, які мають хронічні захворювання, які мають імуносупресивну якусь терапію, люди старшого віку, маленькі діти, ну, в принципі, так, як і всі інші інфекції. Для того, щоб визначити, чи в Україні є його багато, треба робити безпосередньо аналізи, обстеження. Оскільки до цієї епідемії ми не дуже на це звертали увагу, тому і чітко сказати, яка кількість їх є в Україні, немає можливості. До речі, по статистиці, буквально вчора ввечері вже намагалась якнайпізніше дізнатися, скільки ж уже є заражених, скільки загиблих і скільки людей одужало. Щодо загиблих, 106 на вчорашній вечір, 4515 заражених і 60 людей, тільки 60 людей все-таки повністю одужало. Чому такі абсолютно різні цифри? Більше 4000 заражених і в той же час тільки 60 людей одужало. Це що означає, що врешті всіх поганий імунітет? Дивіться, яка ситуація. Коронавірус, він дійсно, він дуже важко з нього вийти. Важкі пневмонії, тобто яка симптоматика? Це висока температура, це є кашель і задишка. Це основні такі симптоми, тобто захворювання, вірус зразу переростає в важку пневмонію, з якої важко вийти. Чому, скажімо, така статистика? Дійсно, в наш час є дуже багато людей, які мають зниження імунітету, які мають хронічні захворювання. І ну, не завжди вони, скажімо, коректно, правильно підтримують свій стан і консультуються з лікарями. Крім того, діти. Дуже багато дітей, які так само важко переносять ці захворювання. І для того, щоб людина поборола це захворювання, повинна бути повністю здорова, без будь-яких патологій, чи хронічних патологій, чи імуносупресивних станів. Старший вік – це так само, навіть якщо людина здорова, в старшому віці все рівно наш організм не здатен боротися з тими чи іншими патологіями. Тому на це ми звертаємо увагу. Чи підвищує рівень можливості одужати сама вакцина? Вакцини на даний час ще як такої немає від коронавіруса, але американські вчені намагаються її розробити. Теоретично вакцинація – це основний засіб профілактики будь-яких вірусних захворювань. Тому якщо все ж таки вони знайдуть вакцину, це буде досить хороший варіант навіть для тих людей, які проживають в провінції в Китаї. Крім того, повинні основний такий метод профілактики – це епідемія, це епідемічні заходи, які повністю обгородити те місце, і це, в принципі, такий основний на даний час метод нерозповсюдження даного захворювання. Ну, в принципі, це зараз там і відбувається, це зараз вони і роблять, але знаємо, що в кількох країнах Європи вже є виявлений штамп китайського коронавірусу, там також вже з цим борються врешті-решт. Взагалі, від чого залежить швидкість виготовлення вакцини? І чи можуть її не виготовити, наприклад? Можуть не виготовити, але все ж таки на даний час у нас в світі технології йдуть вперед і будуть брати оцей вірус, і відповідно до цього віруса виготовляється вакцина. Звичайно, для того, щоб було чітко визначено, чи вона дієва, її потрібно тестувати. Ну, на це все йде тривалий час, і тому на даний час ще немає
чітко вакцини, яка буде боротися з цим вірусом. Ну, зараз лютий, березень – це, напевно, найбільш актуальна тема – це захворювання, це як їх уникнути, як убезпечити себе і якими заходами профілактики, якщо у нас зараз немає вакцини, убезпечитись від того, щоб не захворіти коронавірусом. І нашим українським. Так, будь-яким. Грипом і інші вірусні інфекції. Скажемо, щодо коронавірусу і щодо наших грипу і інших вірусних інфекцій, профілактика ідентична. Тобто це часте миття рук, це носіння масок в місцях скупчення людей, скажімо, в такому плані. Це чхати, кашляти, прикриватись, серветками користуватись, тобто не дати розповсюдитись тим чи іншим вірусом. Крім того, ну, для грипу і інших ГРЗ, ГРВІ оптимальним засобом це була б вакцинація. Угу. Ну, при коронавірусі, на жаль, ще немає. Крім того, обов'язково потрібно слідкувати за своїм станом. Ні в якому разі не переносити захворювання на ногах. В першу чергу звертатися до лікаря для того, щоб лікар призначив адекватне лікування. І основний, скажімо, метод – це сидіти вдома, вживати достатню кількість рідини і не розносити інфекцію. Крім того, ще можна провітрювати приміщення, навіть вдома. Коли ви вдома лікуєтеся, ви повинні провітрювати приміщення і вологе прибирання. Це такі основні, скажімо, методи для профілактики тих чи інших захворювань, в тому числі коронавірус. Чому лютий, березень, власне, це місяці, коли пік захворюваності на вірусні інфекції? Зниження імунітету, оскільки вітаміни ми вживали більше літом, на осінь ще імунітет тримався. Після зими, скажімо, наша імунна система трошки виснажилась, вона не отримала достатню кількість живлення, і як наслідок ми отримуємо, скажімо, ми більш вражаємося тими чи іншими вірусами. Крім того, недостатність вітаміну Д. Вітамін Д дуже гарно впливає на стан нашої імунної системи і загалом на наш організм. Тому недостатність сонця і того самого вітаміну Д впливає, скажімо, на наш загальний стан і на нашу чутливість до тих чи інших вірусів. Тобто якраз лютий, березень, наш організм вже починає здаватися потрішки. Що робити для того, щоб підтримувати імунітет, так, і щоб все-таки лютий, березень і цей пік захворюваності нас не зачепив? Хороше харчування. Тобто не відмовляти собі у повноцінному харчуванні. Сніданок, обід, вечеря – обов'язково. Фрукти, овочі – обов'язково. М'ясо повинно бути присутнє в раціоні. Також фізична активність, спорт, прогулянки – це також підтримує наш організм. Сон. Сон має бути здоровий, відпочивати не менше як 8 годин і лягати спати не пізніше 22 години. Тобто основні такі. Ну і відповідно такі засоби гігієни, як умивання, миття рук після кожного відвідування громадських місць і загалом відвідування вулиці, повинно приходити додому і повинні обов'язково отаку от гігієну проводити, і це убезпечить від захворювання на вірусні інфекції. Ви згадували про вітамін Д. Чи варто його в цей період починати приймати? Ну, на сонечку, можливо, поїхати десь за кордон далеко можна, але все-таки, якщо немає можливості, то чи варто приймати вітамін Д таблетно? Для того, щоб визначити, чи варто, в якій кількості, обов'язково першим ділом повинні зайти в лабораторію і визначити рівень цього вітаміну Д в нашому організмі. І безпосередньо після визначення цього рівня ми можемо оцінити, скажімо, яку кількість вітаміну Д потрібно тому чи іншому організму. Тому що кожен організм – це індивідуальність. Тому тільки Раптом у мене його достатньо, так? Зберігся, які запаси зробити. Може бути і недостатньо, але він може бути в оптимальній кількості. І для того, щоб його трошки підняти і нормалізувати свій загальний стан, вам буде потрібна невеличка доза. Мінімум там 2000 одиниць. Але якщо він низький, там безпосередньо 4-5 тисяч одиниць. Це
визначаєте вже після безпосереднього обстеження. Тобто самовільно вирішити собі приписати вітамін D все-таки не варто. Звичайно. А найкраще багато грітись на сонечку, багато гуляти, так, щоб хоч наше обличчя його приймало. Уляно, дуже дякуємо вам за те, що сьогодні до нас завітали. Трішки ми розслабилися з коронавірусом, тому що ви нас заохотили до того, що треба просто все робити так, щоб не заразитися. Щоб імунітет... Не впав, та щоб все в нас було в порядку. Бачу, що час у нас не дуже багато. Пропонуємо нашим глядачам пригадати цей день в історії, які ж події сьогодні відбувалися протягом 29 січня, після чого ми з Мар'яною ще до вас повернемося. Без розуміння минулого не зрозумієш сучасного. І вже точно не будеш знати, що робити з майбутнім. Цей день в історії. Сьогодні день пам'яті героїв Крут. День подвигу та прикладу для майбутніх і нинішніх поколінь. В кінці грудня 1917-го уряд Радянської Росії розпочав відкриту агресію проти Української Народної Республіки. Більшовиків надзвичайно дратувало проголошення Україною самостійності. Спочатку Москва створила окремий український червоний уряд зі столицею у Харкові, який фактично оголосив війну незалежній частині держави. А потім двинула і війська – балтійських матросів, червоноармійців, головорізів з Москви, Пітера, Пскова, Смоленська тощо. Подавалося це як громадянська війна. Бій під Крутами відбувся 29 січня. Основою оборони Крут була перша українська юнацька юнкерська імені Богдана Хмельницького школа під командою Аверкія Гончаренка. Бій розпочався біля 9-ї години ранку і тривав до 7-ї години вечора, тобто 10 годин. Декілька сотень юнаків проти 4-тисячного більшовицького загону. Під Крутами було вбито і поранено близько 300 юнаків, юнкерів, студентів вищих шкіл, учнів технічних шкіл, гімназистів старших класів і 11 старшин. Половина учасників бою. Внаслідок того бою наступ російських військ було зупинено на декілька днів. І це було надзвичайно важливо, оскільки в цей час уряд Української Народної Республіки проводив переговори з державами Четвертного Союзу – Німеччина, Австро-Угорщина, Болгарія і Туреччина – у Брест-Литовському, які закінчилися в лютому 1918-го підписанням Берестейського мирного договору, по суті, першого договору, який визнавав УНР як самостійний державу, суб'єкт міжнародних відносин. Згодом українські війська, підтримувані німецькими та австро-угорськими, розпочали звільнення території України від більшовиків. У квітні 1918-го практично вся територія України була звільнена з-під російської окупації. Отже, бій під Крутами став боєм за майбутнє України. Це наші герої. Святочно відзначаємо їхню світлу пам'ять як символ тих сотень тисяч, що загинули в боях за Україну. Події. 29 січня 1946 року утворена Калузька середня школа робітничої молоді номер 1, директор Феофан Кирилишин. Цього дня 1989 року товариство «Рух» організувало в Івано-Франківську перший масовий мітинг, присвячений пам'яті жертв сталінських репресій. 29 січня 1992 року Міністерство юстиції України зареєструвало Всеукраїнське товариство «Просвіта» імені Тараса Шевченка, фактично відновивши діяльність товариства. З відродженої просвіти вийшли більшість народних депутатів України від нашої області, місцевих рад, активних громадських політичних діячів, державних службовців. З просвітянських рядів на початку 90-х років утворилася більшість політичних партій національно-демократичного спрямування. 29 січня 2014-го. Київ. Євромайдан. Столиця потерпає від морозів. Опозиція не може дійти згоди з владою у законі про амністію. Опозиція вимагає гарантій амністії, влада – гарантії звільнення захоплених приміщень та вулиць. Кетрін Ештон обговорила з Януковичем ситуацію в Україні. Народилася.
29 січня 1919 року в Станиславові народилася Іра Маланюк – українська та австрійська оперна та концертно-камерна співачка. Вона була однією з найвідоміших оперних співачок того часу та отримала престижну нагороду «Камерзінгерін» двічі – один раз в Австрії і другий раз у Німеччині. Іра Маланюк виступала по всій Європі в різних оперних театрах та на фестивалях. Проте вона ніколи не забувала свого походження і завжди наголошувала – «Я українка з Галичини». 1955 року цього дня в селі Раківчик Коломийського району народився Петро Федасюк, український науковець, проректор з науково-педагогічної роботи Національного університету «Львівська політехніка», завідувач кафедри програмного забезпечення, доктор технічних наук, професор. Під його керівництвом розроблено і впроваджено ряд методів та програмних засобів автоматизованого проєктування мікроелектронних систем. Цікаво. Сьогодні день народження автомобіля. Саме в цей день німецький конструктор Карл Бенц оформив патент на саморушний екіпаж. Перший автомобіль, що став серійною моделлю, був запатентований саме 29 січня 1886 року. Патент під номером 37435 був виданий на триколісний самохідний екіпаж. З цього трицикла почалася історія світового автомобілебудування. Свій винахід Бенц оснастив бензиновим двигуном внутрішнього згорання. Цікаво, що перший автопробіг зробила дружина винахідника Берта. 5 серпня 1888 року вона разом із дітьми подолала більше 100 кілометрів, щоб відвідати свою матір. На підйомах машину доводилося штовхати. І легенда свідчить, що саме після цього Берта подала ідею чоловікові оснастити авто коробкою передач. Без розуміння минулого не зрозумієш сучасного. І вже точно не будеш знати, що робити з майбутнім. Цей день в історії. Ну що ж, і ми бачимо, ми повернулися, але ми ненадовго повернулися до студії, бо щойно була рубрика «Цей день в історії». Ви могли пригадати, що відбувалося цікавого протягом усіх років, які були до сьогоднішнього дня. Саме сьогодні, 29 січня, нагадую, сьогодні у середу, на годиннику 8:58 ми бачимо. І що ж, Юля? І ми змушені вже прощатися, тому що наш час сьогодні вже завершується. Але, звичайно, що бажаємо вам гарного дня і бажаємо завтра зустрітися тут разом із нами в студії «Карпатського ранку». Нагадуємо, ми тут в прямому ефірі працюємо з 7 до 9. Тому запрошуємо вас до нашого ефіру, до перегляду і послуховування його. І просто бажаємо вам сьогодні також гарного, чудового, позитивного дня, незважаючи навіть на те, що в січні 29 січня випав дощ, а не сніг. З вами були Мар'яна Джерч, Юлія Март. Любимо вас. Па-па. Прокидайся. Вмикайся. Шукай. Крокуй. Налаштовуйся. Карпатський ранок. Лови наш простір.